Як і чим лікувати бородавки? У дитини руки обсіли бородавки. Мабуть, якась пошесть або якась пора, що у дітей так багато бородавок. І не можна позбутися. Намагалися видалити їх чистотілом, але вони лише почорніли і не зникають. Бородавки – це також пухлини, але доброякісні. Іноді вони називаються вульгарні бородавки. І дійсно обсідають так дитячі руки, що іноді боязко дивитися на ті рученята. А дитина плаче, їй незручно показувати свої руки. І ось в народній медицині настільки багато доступних засобів, нешкідливих і таких корисних, що бородавки втікають і більше ніколи не з'являються. Насамперед, це, звичайно ж таки, візьмемо сік капусти. Сік капусти, як ви вже знаєте, вона протипухлинна. Коли натирати або покласти листочок капусти до бородавки, ну краще, звичайно, соком натерти, а потім можна листочок покласти, бородавки зникають. Або ж є ще засіб такий, також доступний – яблуко. Якщо можна зрізати яблуко, воно порудіє, і тоді тим зрізом рудим натираємо бородавки. Кілька разів на день, можна двічі, можна тричі, впродовж тижня. І вже за тиждень ви не побачите жодної бородавки. І як бачите, все те, що під руками, все те, що не шкідливе і таке корисне. Якщо ж вперто бородавки не тікають, то ми тоді йдемо, шукаємо інший засіб. А це такий, як картопля. Взяти картоплину, покласти її на підвіконня, щоб вона позеленіла, зрізати ту зелену шкірку і тим зрізом натирати бородавки кілька разів на день. Двічі, можна вранці та ввечері. Пройде тиждень, а можливо навіть і менше, днів 2-3, і ви вже забудете навіть про те, що там були бородавки. Коли ви поглянете на свої руки чи на те місце, де сиділа та капоста бородавка, то її вже там не окажеться, вона вже зникне. Ось саме так. Далі, є ще інші засоби, які є в природі. Ну, по-перше, хвощ польовий, який містить багато кремнію. Також можна сік брати його і натирати бородавки. А є ще надто доступний, навіть і взимку, і влітку засіб. Це таке дерево, вічно зелене, як туя. Туя, листочки туї. Вони такі лагідні, зелень-зелені, і взимку, і влітку. Вони не коляться, вони приємні. Ви берете листочки туї, вичавлюєте сік, або просто потерли листочок, і тим потертим листочком натираєте бородавки. Вони геть зникнуть. Я знаю, у нас у зеленій планеті є засіб чистець, в який ходить також і туя, і інші ті рослини, молочай, там, звіробій, інші рослини, які усувають бородавки, очищаючи тіло від них.